Це дитячий садочок номер 10 «Катруся». Тут працює 12 груп. Садок можна назвати справді сучасним та цікавим для дітлахів, адже тут навіть є басейн, в якому вони займаються. З кожної вікової групи, хто бажає, з дітей йдуть, але в середньому це з кожної групи до 15 дітей плаває в басейні. І ці заняття, вони більше просто інструктор з фізкультури з плавання не має права брати більше діток, тому що вона з кожною дитиною працює зокрема. А минулого року в садку за рахунок співфінансування із батьками облаштували кімнату психолога. Діти залюбки сюди приходять, діти займаються з психологом Наталією Іванівною, вона проводить з ними цікаві заняття, вона проводить з ними індивідуальну роботу. Є, звичайно, і потреба у спілкуванні з батьками. Відколи цей кабінет у нас є, дуже частими гостями є батьки тут, які приходять порадитися щодо виховання власної дитини. Також у дворі садка відремонтували майданчик, а саму будівлю утеплили завдяки програмі «Невко». У нас було утеплення вікон, заміна дверей і також був тепловий пункт замінено. Проте це не завершення ремонтів у садочку, роботи ще чимало. Тут, напевно, буде, скоріше всього, проект «Невко», який заходить цього року, і ми також тут будемо проводити великі об'єми робіт. Що це буде система опалення і фасад даного дошкільного закладу. Садочок «Катруся» – один з об'єктів, який інспектували посадовці під час чергової «Чорної п'ятниці». Цього тижня оцінювали стан дворів, зупинок та доріг на позитроні. Але місто розвивається, місто йде вперед, незважаючи на труднощі із фінансами, з коштами, але багато у нас цікавих програм. Також от, бо з багатьма зустрічаюся щодо бюджету участі, тому що останній день сьогодні подачі заявок. Але батьки активні мешканці наших мікрорайонів, і це важливо. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Яраї».